Вітаю вас у прес-центрі медіахолдингу «Відкритий». Наразі говоритимемо про креативні квест-екскурсії. В мене в гостях сьогодні пані Анастасія Шапошнікова, старший науковий співробітник Дніпропетровського художнього музею. Тож, Настю, вам слово. Я знаю, що ви сьогодні прийшли не з порожніми руками. Покажіть, що з собою принесли. Це така трошки візуалізація на теми нашої розмови. Добрий день. Так, я справді прийшла з тим, що можуть побачити відвідувачі в нашому музеї, якщо замовлять таку послугу, як якраз таки квести нашим музеям. Ну, напевно, розмова сьогодні про це зайшла через те, як я розумію, що на наших соцмережах з'явилося оголошення. Ну, його можна побачити на екрані. Це наша афіша «Квест з аудіогідом». І справді ми вкотре наголошуємо на тому, що якщо ви хочете ознайомитися з нашою музейною експозицією, вам не обов'язково йти таким традиційним шляхом, коли прийшли і замовили якусь оглядову екскурсію. Є такі більш цікаві, більш креативні форми. І от, власне, про квест з аудіогідом. А цей квест, як може здатися, він не дитячий, він розрахований на підлітків і дорослих. Ну, десь так від 12 до 99 років можна його проходити. А проходити його дуже просто, але для цього треба мати от певні такі власні гаджети. А що для цього треба? Треба мати смартфон. Смартфон з програмою, яка зчитує QR-коди. А чому? Бо в нашій експозиції біля картин будуть знаходитися QR-коди, прослідуючи які ви зможете потрапити на таку сторінку Дніпропетровського художнього музею на ресурсі Easy Travel, ну, такий туристичний ресурс. І саме там люди зможуть отримати інформацію про наші картини і про сам музей, про наші експонати. Ця інформація буде необхідна для того, щоб виконувати завдання квесту. Ну, взагалі, декілька слів про аудіогід. Це ним можете скористуватися будь-коли. От, хто приходить до музею, ходить нашим експозиціям, може користуватися аудіогідом і просто слухати якусь таку інформацію. Про ці 20 експонатів, які є, не замовляючи екскурсії. Але от для аудіогіда він також знадобиться. Ну, і тепер вертаємось до самого квесту, напевно. А в чому взагалі от його особливість? Ну, квестами зараз, я так розумію, нікого не здивувати. Це точно. Та, пару років тому вони взагалі були дуже там популярні, ці квест-кімнати, квести містом. А чим же наш квест особливий, чому от ми запрошуємо саме до музею? Бо він не лише розважальний, а й такий от освітньо-повчальний. Бо пройшовши його, ви отримаєте якусь інформацію, дізнаєте щось нове, послухаєте там частину аудіогіда, отримаєте якусь таку загальну теоретичну інформацію про мистецтво. І вся ця інформація, вона от не лише в мережі, а й от в таких от конвертах, які сховані, розташовані в нашій експозиції. Тобто завдання людини – знайти оці конверти, так? В процесі квесту. Так. При тому конверти, вони пронумеровані. В експозиції вони мають знайти 7 таких конвертів. Перший конверт їм буде вручено на касі. Коли вони будуть купляти квиток, отримають перший конверт завдання. А що в цьому конверті? В цьому конверті такі от картки. Картки з завданнями. А при тому є завдання, які стосуються безпосередньо от експозиції і предмета, картини чи скульптури, на яку будуть дивитися відвідувачі. А є такі от ще загальні завдання, як там от спробувати свої сили у кольорознавстві, як змішуються кольори. Яка ще перевага цього квесту в тому, що це гарний варіант для тих людей, які от приходять в музей і не хочуть обрати екскурсію, екскурсовода. Ну, бо тут є свої особливості. Там треба підлаштовуватись під темп екскурсовода, там не можна там йти куди хочеться вам. А квест, от саме квест з аудіогідом, він можна його роздивлятися як така от альтернатива самостійному такому ознайомлення з експозицією. Бо вам не потрібен науковий співробітник, який буде ходити з вами. Ви просто отримали своє завдання і самі ходите. Але у вас є певний фідбек з тими людьми, які вже пройшли подібні квести? Що вони говорять? Чи складно це? Чи навпаки, можливо, потрібно якось ускладнити їм завдання? Які відгуки? Відгуки, по-перше, найкращі відгуки я зараз дуже легко простежити в соцмережах. Фейсбук, коли тегнули музей, почитали, сподобалось, не сподобалось. Що пишуть?
Пишуть, подобається, а по-друге, ще от, ну, от щодо того, як от ускладнювати, чи подобається, чи ні, звісно, коли ми все це запускали, всі ці програми, от квестові, то були такі, ну, як би сказала, напевно, контрольні групи, проводили квести з людьми, був такий от усний якийсь там опитування їх, чи сподобалось, наскільки це складно, ну, для себе просто таке робили, там, знайомих притягали своїх, щоб вони спробували. Ну, і перш ніж запустити це от вже для такого широкого загалу. Тому от ми так і зробили, що в нас є три варіанти квесту. Перший варіант – це такий от вигадливий домовик. Це такий от для діток, так, так, я так розумію. Квест-будівничок для зовсім маленьких. Тут вони по мінімуму експонатів він охоплює, бо все одно багато дітки маленькі не запам'ятають. І є якісь такі загальні питання, де просто вони знайомляться з мистецтвом. Ну, це гарний варіант, напевно, для того, щоб діти познайомились з музеєм взагалі. Бо от дітям пізнавати експозицію через гру якраз таки ідеальний варіант. Вони прийдуть потім вдруге, прийдуть втретє і вже стане дорослим, прийдуть вже на якусь загальну екскурсію. А для середньої категорії вікової, ну десь там років від 7 до 12, в нас є квест від музейного домовика. А цей квест, він проводиться з інструктором, можна так сказати. От хтось з наукових співробітників керує процесом. І він дуже цікавий, бо з ним пов'язані отакі от замки, які в нас є, з шифрами, які висять на скрині. В скрині знаходяться такі сюрпризи для діточок. Тобто основна ціль – відкрити скриньку з подарунками. Основна ціль – відкрити скриньку з подарунками, розгадавши шифр. І треба знати от, відповідно три цифри. І от якраз таки, щоб ці три цифри дізнатися, треба і пазви зібрати, і знайти картини з її роком написання. Ну, знов таки така мотивація, щоб діти прийшли всю основну експозицію, познаходили те, що необхідно, і позапам'ятовували там про жанри мистецтва, про різні стилістичні напрями тощо. Ну і от від 12 років ми вже пропонуємо цей от квест за аудіогідом. Це вже для дорослих, так, скажімо. Це вже так. Для дорослих. Є якась кількість людей, яка от не може бути менше або не може бути більше в групі? Скільки це має бути людей? Ні. Є, напевно, обмеження, от скільки багато не може. От, наприклад, цей квест від музейного домовика, який для середнього віку дітей. Ну, це для школярів. Я так для думаю, школярів, що це та. Привозять класи, привіздять, так? Так, от він спеціально для того розроблений. Тут у нас є таких три замка, і тоді ми групу ділимо на три. Тобто в кожній групі десь по 10 чоловік. І от кожен намагається відкрити свій замок. І потім вони так колективно відкривають скриню і от отримують свої подарунки. А що стосується, ну, от вигадливий домовик, це для маленьких зовсім, для дітей 5-7 років. Як на мене, це дуже добрий варіант прийти от родині. От батьки приходять з маленькою дитиною. По-перше, і дитині комфортно, що вона з батьками буде ознайомлюватися, а цей путівничок веде от всю родину, і дитина ознайомлюється з близькими людьми. Тобто це такий більше, мабуть, так, не дитячий, а сімейний. Сімейний, у кого маленькі варіант. Діти. Так, однозначно. Так само, от, буквально, коли це був в п'ятницю, квест за аудіогідом, у нас теж проходила мати з донькою. От вони вдвох прийшли, замовили цей квест, і от провели так спільно час, мандруючи нашим експозиціям. То теж цілком варіант для родинного досугу. Ви сказали слово «замовили». Скажіть, як можна стати учасником подібного квесту? Це потрібно якось зателефонувати в музей, через інтернет замовити, чи просто приходиш і одразу на місці купуєш квиток? Ну, можна, звісно, і одразу прийти, але це не зовсім зручно саме для відвідувачів, бо їм доведеться трошки почекати, доки ми підготуємо. Ну, у нас не знаходиться кожен день в залі такі конверти, ну, бо це б трошки було не естетично в плані експозиції. Тому краще завчасно замовити квест, аби ми могли підготовити простір. Замовити як, де, замовити можна координати? Або за телефоном, зараз є на екрані, 746-26-80. Або написати нам на Фейсбуці. Ми ж відкриті, такі сучасні. У нас є сторінка на Фейсбуці, Дніпропетровський художній музей. Є сторінка в Інстаграмі.
Там нас ще є в Телеграмі, є наш сайт, і всюди можна з нами зв'язатися. Ну, знайти нас просто навіть через пошук в Гуглі, Дніпропетровський художній музей. Тому варіантів багато, як можна з нами зв'язатися. І так от, ну, найкраще все ж таки замовити завчасно. Кожного дня можна, ну, будь-який день можна замовити. Чи є якісь вихідні, якісь обмеження по часу? Розкажіть. Обмеження в нас є понеділок, вівторок, є вихідними для відвідувачів. Тобто музей працює, але не з відвідувачами, експозиції закриті. А з середи по неділю включно ми працюємо. Працюємо з 10 до 17.30. А, ну, звісно, в 17.30 приходити немає сенсу. Ну, приходити десь треба, да, щоб розраховувати, що от десь година піде на квест. Бо тільки якраз в п'ятницю родина, яка проходила квест, запитувала, скільки в нас часу. Кажу, ну, у нас не квест кімната, ми через там годину чи 40 хвилин не будемо казати, що ви програли. Ми не обмежимо, бо в кожного своя там якийсь темп, своя звичка знайомитись з мистецтвом, тому квест за аудіогідом по часу не обмежений. От треба приходити до закриття там десь за 2 години, щоб спокійно пройти і познайомитися. І ви говорили, що ще на Дніпрян чекає нова експозиція. Розкажіть трошки, коли вона починає діяти. Так, якщо можна, проанонсую, якраз в цей четвер о 17:00 буде відкриття виставки «Саксагань» Володимира Бузмакова. А це художник, і виставка буде представляти живописні роботи. Роботи цікаві, я тому запрошую всіх. Це будуть не традиційні такі пленерні пейзажі, а цікаве подання і цікава така от призма, крізь яку художник якраз таки бачить світ. Тому я всіх от запрошую. Це буде в виставковій залі на 3-му поверсі о 17:00 в цей четвер. Дякую. Ну, на цьому ми завершуємо наш діалог. Дякую, Настя, вам за цікаву інформацію. Тож, дніпряни, художній історичний музей, вас завжди радий бачити. Понеділок, вівторок, вихідний, всі інші дні до ваших послуг. Дякую вам за увагу. До побачення.